This church has been so successful. І ця церква настільки успішна в служінні. Because people, тому що люди, people have now gone to glory. Люди, вони працюють для слави Божої. I have a special relationship with Jesus Christ. І я маю таке особливе зв'язок з Ісусом Христом. And I'm going to listen to him. І я хочу слухати те, що ми будемо говорити. And I'm going to listen to his Holy Spirit. І слухати, що Дух Святий and буде I'm говорити. Be guided by him. І я хочу, щоб він вів мене. And I'm going to go where he sends me. І я хочу, щоб я робив те, що він говорить мені. Yeah? That's the reason this church. І це одна із причин успіху церкви. Praise God. Слава Богу. You know, 40 years, yeah? 40 років. Just gone like that. Для Бога це просто як звук. Seconds, yeah. Our life. Одна секунда. In God's time span is just seconds. І наше життя в Божому, Божих якби розуміння або в Бога це звук. But we are going to live forever in glory. Але ми будемо жити вічно в його славі. Білі Грейм once said. Біллі Грейм, один проповідник американський, він сказав: This world is not my home. Що цей світ це не мій дім. I'm just going through it. Я просто проходжу через цей дім. My home is in heaven. А мій дім на небесах. I'm a citizen of heaven. І я громадянин небес. And every born again believer must know and understand and believe. І кожен народжений згори віруючий повинен знати, де його настоящий дім. Praise God. Слава Богу. You know the anointing that God placed upon this church. Ви знаєте, що це помазання, яке Бог послав через цю церкву. Воно йде багато років уже і воно розповсюджується по всьому світі. I remember the first time I came here in 1991. Я дуже чітко пам'ятаю перший раз, коли я відвідав кар'єрну церкву в 91-му році. I'd been a believer just a few weeks. Декілька неділь, як я тільки покаявся. And Pastor Vladimir was the minister here. І Володимир Іванович, він був пастором тут. And he came into that room there. І він запросив нас в братську кімнату. I was there with another brother from England. І ще деякі брати з Англії були. And he said to this other brother, you will preach 40 minutes. І він почав розподіляти, хто буде проповідувати, сказав: ти будеш. And Vladimir said to me, you will give a word also. І Володимир Іванович сказав: ти також будеш. And I began to shake like that. Я почав тремтіти. I'd never preached before. Тому що перед цим я ніколи навіть не думав, що буду проповідувати. But brothers and sisters. Але брати і сестри. The anointing of this church. Помазання цієї церкви. Work through me. Працює до сих пір на мені. The anointing of the Holy Spirit. Помазання Духа Святого. And you're welcome. І його гостеприємство, ваше гостеприємство. God has created such a warm, welcoming church here. І я настільки відчуваю цю Божу теплоту в цій церкві. And when I walk through this door, when I go into the pastor's meeting every time. Коли я виходжу з машини, йду через подвір'я, піднімаюсь в братську кімнату. It's like coming home. Я подібно приходжу додому. Yeah, your family. Це сім'я. Це моя сім'я. We have a big family, brothers and sisters. Ми маємо велику сім'ю, брати і сестри. I have many warm memories of this church. І в мене дуже багато таких теплих спогадів про цю церкву. I remember the warm greetings. Я пам'ятаю такі привіти теплі. I remember this building before you changed it. Я пам'ятаю навіть ту будівлю, яка була до цієї, як перестройки. I remember all the times when you say, "Oh, so many people have gone to start a new church." Я пам'ятаю той час, коли мені свідкували, що дуже багато церков починає відкриватися. And then very quickly more and more people come. І я дивлюсь, що люди, церква звільняється, потім нові люди приходять сюди. You know, and I remember the happy times. Я пам'ятаю такі щасливі хвилини. I remember coming here one morning and Pasha and Ira were planting trees, these trees. І одного разу я пам'ятаю, вранці ми приїхали, і ми там садили оці туї. Almost 20 years. Yeah, maybe 20 years ago. Вже пройшло десь біля 20 років отим туям, що там посаджені біля забору. І дуже багато людей, які відкриті і служать для Бога. Я пам'ятаю тих людей, які так на колінах, вони там садили ці квіти, дерева. Тільки дерева, просто кажеться дерева. From Mark's Gospel, chapter 4. І ви пам'ятаєте, що коли я проповідував тут одного разу, то я проповідував з Марка 4 розділ. І ви пам'ятаєте, де говориться, що спочатку садиш зерно, сієш зерно, а потім
щось виростає. When we come up the road to this church, we see these trees. Коли ми приходимо в церкву, через ворота заходимо, ми бачимо ці дерева. But what many of you will never see on this earth. Але що, може, багато з нас ніколи не побачить на цьому світі? The seed that you and all of you were planted because of your faith and belief. Можливо, ми ніколи не побачимо, але ті плоди, які ми посіяли, вони раніше чи пізніше дадуть схід. Духовне зерно. І один день ми побачимо цей урожай по всьому світі. Слава Богу. Я дякую Богу, що пастор Микола і його команда, його брати продовжують вести церкву наподобі того, як вона починалася 40 років назад. Дуже так сумно говорити, що багато церков, вони дуже частенько насаджують такі свої якісь традиції. Але ця церква, вона насадила традиції Ісуса Христа. Христос сказав, що йдіть по всьому світу, Юдею, Самарію і до кінця землі. Він не говорив, що сидіть там в своїх кімнатах або в своєму будинку, тому що церква – це є люди. У мене є дуже багато таких приємних спогадів. Я пам'ятаю, коли я зустрів Бориса Порфировича перший раз. 23 роки назад він був такий молодий, жвавий евангелист. He was on fire. Stand up, він був в вогні. Чи можете піднятися, Борис Порфир? Praise God. Слава Богу. You know, this brother inspired me. Цей брат, він завжди так вдохновляв мене. When I first met him, he was 60 years old. Коли я перший раз зустрів, він був десь біля 60 років. But he had a fire like an 18-year-old. Але в нього такий був вогонь в серці, як 18-літнього хлопчика. And you know, today he still сьогодні і сьогодні я бачу, що він такий голодний до проповідування Слова Божого. Голодний до проповіді. Можливо, коли Борис Порфирович прийде в Славу Божу, можливо, через 20 років, можливо, пізніше. Я вірю, що він побачить і зустріне багато душ, яким він проповідував Слово Боже. У мене дуже є таких багато приємних спогадів. Багато таких щасливих спогадів. Деякі сумні, але набагато більше щасливих спогадів. Я відчуваю таке велике благословення бути частиною вашого служіння. Ви знаєте, що перевод благословіння значить? Це значить благословіння, це значить якби сверхщасливий. І слово, яке пішло від цієї церкви, проповідується по всьому світі. І ви можете бути сверхщасливі в Ісусі Христі. Because you know where you're going. Тому що ми знаємо, куди ми йдемо. You know, every member of this church that's been born again knows. Я вірю, що кожен член цієї церкви, хто народжений згори, знає. Just like Billy Graham. Як Біллі Грейм сказав, що ми не громадяни цього світу. Ми проходимо просто. Але ми є громадянами небес. Слава Богу. You know, Pastor Nikolai, how many churches has this church planted? How many daughter churches? Пастор Микола, скільки церков було вийшло з кар'єрної? Ми підраховували, що десь 15, а то й до 20. Is around 20. Я думаю, більше, ну, 20. But these churches that you've planted, these 20 churches. І ці церкви, 20 церков, які вийшли з кар'єрної. They also have daughter churches. Вони також мають свої дочірні церкви. And some of these daughter churches, you are a grandfather. Your church is a grandmother. Ну, ми можемо назвати тебе і вашу церкву як дідусь. Hallelujah. Praise God. I have a church. Better is church mom. Yeah, mama. I have a church in Prague.
Також я відвідую одну церкву в Празі. And that's a granddaughter church from this church. І я вірю, що вона є внучка, ну, дочірня церква кар'єрної. Because the pastor from that church came from Мотовиловка church. Тому що пастир тієї церкви в Празі, you know, він був членом церкви в Мотовилівці. Brothers and sisters, the seed you're planting go on. Ви бачите, це сім'я, яке посіяло, потім Мотовилівка, а тепер в Празі. Hallelujah. Слава Богу. Praise God. You know, the first time I came to this church. Знову нагадую, коли перший раз я приїхав в цю церкву. I was naive, I was a baby Christian. Я був такий наївний, молодий християнин. We asked Pastor Vladimir, what do you need? What do you І ми запитали Володимира Івановича, в чому у вас проблема? І він сказав, що перше, в чому найбільша наша потреба, це в Бібліях, тому що люди нуждаються в Слові Божому. And back before perestroika, you could be sent to prison just for having the page of a Bible. Ми знаємо, що в комуністичний час ми могли попасти в тюрму тільки за те, що маємо Біблію. And Pasha's parents and your grandparents. Ми знаємо, що наші батьки, наші діди, вони провели багато часу в тюрмі. Because the gospel is worth it. Тому що проповідували Слово Боже. This is an apostolic church. Я би сказав, що це є апостольська церква. This church has always acted in the way that the apostles acted. Тому що вони служили тим даром, який був в апостолів. They didn't stay in the little room, they went out and planted more churches. Служителі і брати цієї, сестри цієї церкви, вони не залишалися в кімнаті, а йшли далі. They were sent to prison and told to shut up. І коли навіть цих людей відправляли в тюрму і казали замовкнути, вони не замовкали. І Слово Боже говорить, що нічого не може зупинити проповідування Слова Божого. І сьогодні моя молитва, і ми помолимося, коли я закінчу говорити. Будь ласка, моліться кожен день за пастиря, за служителів. Тому що Слово Боже в Тимофія говорить, що моліться кожен день. І також я нуждаюсь в ваших молитвах для свого служіння. 23 years ago, Pastor Vladimir said, we need 23 роки назад Володимир Іванович сказав, велика потреба в Бібліях. Most important thing, bring us Bible. Сама важливіша потреба – це Біблія. And myself and three other brothers, we я went і мої back to England. Три брати, ми вернулися в Англію. And we ordered Bibles from China. І ми заказали напечатати Біблії в Китаї. A communist country. Комуністична країна. They printed Bibles. Але вони за гроші печатають Біблію. І потім пересилали в Англію. And we brought them to Ukraine. І ми привезли їх на Україну. And there were New Testaments and Psalms, yeah? І було Новий Заповіт і Псалми. I'm very sorry, Pasha, but these are Russian. They were Russian. Я дуже вибачаюсь, але ця Біблія на російській мові. Back then, we thought Ukraine was part of Russia. І в той час Україна була ще такою великою частиною Росії. And Mr. Putin would have us believe that Ukraine is part of Russia today, but we know different. І не будемо в політику, але росіяни до сих пір рахують, що ми є Україна, це частина Росії. These Bibles cost us less than $1. І цей Новий Заповіт обійшовся нам десь менше $1. And we went around all the churches and all the Christian schools in England. І ми поїхали по Англії, по церквам, по школам, по різним учбовим закладам і просили допомоги, щоб напечатати Біблію. And they gave us a pound for each Bible. І вони давали по одному фунту за кожну Біблію. So we made profit and bought more Bibles. І ми отримали можливість напечатати ще більше Біблії. Я пам'ятаю, в 90-х роках з Сергієм Джоном, зі мною. І ми сідали в мікроавтобус і їхали по селам. Там біля Мотовилівки, біля Боярки. І я пам'ятаю перше російське слово, яке я запам'ятав. Це Біблія. Це подарок, візьміть, будь ласка. Прекрасне слово. And we brought 5,000 of these Bibles into Kiev. І ми тоді привезли десь 5,000 цих нових заповітів до Києва. And then we came back with another 5,000 and we went across Siberia on the ship. І ми поїхали назад в Англію, потім повернулися, але вже повезли ці ще 5,000 на Сибір. And
I think I have about 6 of these Bibles left in England. Я пам'ятаю, що десь біля 6 таких от екземплярів залишилось у мене в Англії. And we got sponsors to write their name and address in the back of them. І ми попросили спонсорів написати адреси і імена, хто спонсорував. Wonderful memories, but прекрасна пам'ять, прекрасні спогади. We brought evangelists from all. Ми привозили ці Євангелії по всьому світу. Але я вірю, що помазання, воно пішло звідси. Пастор Микола, я подарую тобі цей новий заповіт як сувенір. Це від нашої організації International Aid Trust. Це написано, що поздоровляємо з 40-річчям і прийміть цей подарок. Це одна з Біблій, яка залишилася з 91-го року. Цих перших Біблій, яких ми привезли. Спасибо. Tell me why this church has been so successful. Чи можете ви мені сказати, чому церква кар'єрна така успішна? Why? Чому? Praying. What else? Молитва, ще що? What else? Nothing? Що, нічого більш? What came before prayer? Що приходить перед молитвою? Come on. Faith. Faith. What came Holy before faith? А що перед вірою? You've talked about prayer, you've talked about faith. Ми говоримо про молитву, про The віру. The most important thing you've missed out. Come on. А ще щось ми пропустили, одне з найважливіших. What brought faith? Що приходить через що приходить віра? Words of God. Words of God. The word of God. Слово Боже. Правильно. The reason this church was founded was the word of God. І причина, чому ця церква почалася, тому що Слово Боже. And brothers and sisters, we go through life. Брати і сестри, ми проходимо через життя. We wake up in the morning and think we have problems with our family. І ми просинаємося утром, відкриваємо очі, починаємо думати, які в нас проблеми з сім'єю, здоров'ям, з грошима. But the answer is in the word of God. Але всі відповіді є в Слові Божому. Romans 15. Romans 15. Римлянам 15. Verse 4 to 6. Від 4 і 6 вірш. For whatever things were written before were written for our learning. А все, що що писано було прежде, написано нам наставлення. So that we through the patience and comfort of the scriptures might have hope. Щоб ми терпінням і утішенням із писаний сохранили надежду. Now may the God of patience and comfort grant you to be like-minded towards one another. Бог же терпіння і утішення дарує нам бути в єдиномислії між собою. According to Christ Jesus. По вченню Христа Ісуса. That you may be one mind and one mouth, glorifying єдиними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Everything that was written was written so that we might have hope. Все, що написано, все, що є в Біблії, це для того, щоб ми мали надію. You know, nothing that this world can throw against us, nothing that the devil can do against us, can come against us. Нічого в цьому світі, нічого диявол, він не може зробити слово проти слова Божого. Слава Богу. Let's look at 2 Timothy. Давайте ще подивимося 2 Тимофія. 2 Timothy 3:16. З 3 по 16. All scripture is given by inspiration of God. 3 розділ 16 вірш. For reproof, for correction, for instruction in righteousness. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І 17-й. Щоб Божа людина була доскональна, до всякого доброго діла готова. Ми навіть не можемо описати, яка є сила в Слові Божому. І це каже, in the same book in chapter 4 і 2 Тимофія. Yeah, 2 Timothy 4:2. І в 2 Тимофія ще говорить в 4 розділі 2 вірш. Preach the word. Be ready in season and out of season. Проповідуй слово. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching. For the time will come when they will not endure sound doctrine. Допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй,
з терпеливістю та з наукою. But according to their own desires, because they have itching ears. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. And they will turn their ears away from the truth, and they will turn to fables. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Endure all afflictions. Але ти будь пильний, у всьому терпеливо виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. And fulfill your ministry. І сповняй свою службу. You know, you're all supporting the work of the evangelists here. Я вірю, що ця церква і ви всі являєтеся тими спонсорами евангелізації або проповідування Слова Божого. Ви всі підтримуєте служіння Божі. Я відчуваю постійно ваші молитви в своєму служінні. Брати і сестри, дуже важливо говорити істину. Триматися Слова Божого і правди. І відкриття, слово відкритті говорить, що нічого не може, ні одне слово не може забрати з Біблії. Added to them will be the plagues of Egypt. І, Added to them will be the plagues of Egypt, and their name will be taken from the Lamb's Book of Life. Одне місце писання з відкриття є. Revelation 22. Yeah. It's so important, it's God's warning. Дуже важливо те, що коли Бог попереджує нас. There are so many churches that have failed today. Сьогодні багато церков, які є сьогодні в світі, world, yeah? По всьому світі. Because they go off their own understanding. Вони ведуть неправильне життя, тому що вони не відповідають Слову Божому. They go off their own pride. Вони мають вкладають церкву свою якусь гордість, свої важливі речі. But this church has been a servant's church. Але я знаю, що ця церква на протязі останніх років була покірна Слову Божому. And praise God that it will be a servant church for the next 40 years unless Jesus comes. Я молюсь за те, щоб ця церква і слідуючі 40 років була покірна Слову Божому. He is coming soon. Тому що він прийде скоро. We don't know when. Ми не знаємо коли. We don't know when, but he's coming soon. Але він прийде скоро. Ми не знаємо коли, але він прийде скоро. We don't know. Як скоро, ми не знаємо. He said, no one will know the time or the date. Біблія говорить, що ніхто не знає ні дня, ні часу. But be prepared. Але ми повинні бути готові. In season and out of season. Повинні бути готові в сезон і не в сезон. I remember you all over the world, wherever we go. Я завжди нагадую про вас по всьому світі, куди ми не їдемо. In another month, Pastor myself will be in India. Через місяць ми знову їдемо до Індії. And we'll be checking your greetings there. І я хотів би заручитись від вас привітом. And we check your greetings to Africa and Asia. І також в Азію і в Африку. But not forgetting England. І ніколи не забувайте в своїх молитвах про Англію. England needs your prayers. Тому що Англія, вона нуждається в наших молитвах. You know, there is a liberal movement gaining ground in England. Тому що такі ліберальні речі відбуваються в церквах Англії. Where people think it's okay, well, we'll accept this bit of scripture, but we don't. Коли люди в церквах, служителі в церквах, вони говорять, це слово в Біблії можна забути, це можна викинути, це можна не дивитись. The churches are failing all over the world. Але церкви по всьому світі вони. Because time is short. Вони дуже буває заходять такі недобрі речі, тому що час короткий. І ми повинні молитись, щоб все було на своїх місцях. But the good news is this. Але добра новина є в цьому. That in Asia, що в Азії, Africa, в Африці, the gospel is exploding. Проповідь Євангелія поширюється. Yeah? And thousands and thousands every day are coming to Christ. Тисячі людей кожен every день приходять до Христа, кожен день. More and more churches are being Більше planted. Більше церкв відкривається. But for every church that grows cold in the west, every church that starts to compromise. І люба церква на заході, яка відходить від слова Божого, але йде на ці компроміси з світом. There is another 10 churches being born. Я так бачу, що на місці замість цієї церкви ще 10 церков праведних виникає. On your church's birthday. І сьогодні день народження церкви. I'll leave you with this. І я хотів би залишити Keep для вас. To the faith. Продовжуйте триматись віри. Support your pastor. Підтримуйте пастиря. Support your team. Підтримуйте служителів. All the various ministries. Підтримуйте всі служіння церкви. And thank God every day for this church. І дякуйте кожен день за цю церкву. Thank God for the wonderful gifts he's given. Дякуйте за ці прекрасні дари і плоди, які має ця Thank God for the wonderful preachers. За прекрасних проповідників. Thank God for the wonderful music ministry. За музикантів і хористів.
I've shown you music videos all over to people. Я знімаю деколи ваші пісні, ваші групи, хор і показую по всьому світі. From, I did some video in here last Christmas. Я на останньому Різдві, я був Різдво, останнього Різдва, я був присутній на служінні і засняв спів. People can't believe that you have so much talent. І деколи люди не можуть нарадуватись і повірити, що це церкві співають. Але я хотів би сказати. Причина, по якій ви маєте стільки багато дарів і талантів, тому що коли Бог дає щось, ви не тримаєтесь його біля себе. І не кажете, це моє, це тільки для мене. Ви розповсюджуєте, посилаєте. Слово Боже, воно не повинно триматися або вмирати біля вас тільки, воно повинно йти далі. Коли ви розповсюджуєте і не тримаєте для себе, Бог буде забезпечувати більше, більше і більше. Кожен раз, коли ви плануєте відкривати нову церкву, і, можливо, на початку, коли деякі люди відійдуть звідси, буде порожні стільці. Але через короткий час церква знову наповниться. Брати і сестри, ви не можете зупинити служіння Боже. Ви не можете дати більше, чим Бог дає. Один пастор, він сказав мені, він каже, ти не можеш дати більше, чим Бог. Тому що в нього є така велика лопата. І чим більше ти даєш, він зразу цією лопатою тобі наповнює ще в два рази більше. Keep giving. Продовжуйте давати себе. Keep praying. Продовжуйте молитись. Keep thanking God. Продовжуйте дякувати Богу. You know, when Jesus healed the 10 lepers, yeah? Ви пам'ятаєте цю історію, коли Христос зцілив 10 прокажених? Only one came back. Пам'ятаєте, тільки один прийшов і подякував Богу. Ісусу Христу. Але Христос був настільки так благословений від того, що хоч один прийшов подякувати. І Богу подобається, коли ми дякуємо Йому. Продовжуйте дякувати. Продовжуйте молитись. Продовжуйте прославляти Бога, дякувати Його. І продовжуйте любити. І продовжуйте ці традиції Ісуса Христа, які були започатковані в цієї церкві. Амінь.